Ну, а Сполучені Штати мають уникнути безстрокових зобов'язань перед Україною. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон під час брифінгу напередодні зустрічі з президентом Джо Байденом. Він зазначив, що республіканці в Сенаті не допомагатимуть демократам просувати пакет, який включає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Якщо ж адміністрація Байдена не погодиться змінити міграційну політику, то Майк Джонсон зазначив, що минулого тижня він півтори години спілкувався по телефону з Джо Байденом і під час цієї розмови сказав те саме, що збирається повторити сьогодні під час особистої зустрічі. Що стосується України, нам було потрібно, ми просили публічно, приватно, у будь-якій формі відповіді на критичні питання. Яка стратегія України? Як ми маємо отримати звітність про кошти? Нам потрібно знати, що Україна не стане ще одним Афганістаном. І ви бачите, що у багатьох людей в Америці є питання, чому це має продовжуватись без належних відповідей. Я буду цього домагатися навіть ще до того, як почнемо говорити про Україну. Я скажу президенту те, що кажу всім вам і що кажу народу Америки. Кордон, кордон, кордон. Нам треба подбати про наш власний дім. Нам треба убезпечити наш власний кордон перед тим, як говоритимемо про будь-які інші дії. Ну, зараз ми поговоримо, власне, і про цю заяву Майка Джонсона, і про інші, і не тільки про заяви Джонсона, до речі, з Олександром Антонюком, політичним консультантом, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Слава вам, бажаю здоров'я. Пане Олександре, от мене в цій промові Джонсона я звернув увагу ще на одну історію. Він сьогодні заявив, що Сполучені Штати мусять впевнитись, що мусять розуміти, мусять знати, що Україна не стане другим Афганістаном. І от хотів би спитати, як ви розумієте ці слова, що в уявленні американців може означати перетворення України на другий Афганістан, ну і вочевидь, які варіанти є цього не допустити. Знаєте, пане Сергій, це таке багатослойове запитання. Якщо так от спробуємо так спрощено формулювати, то очевидно, що в першу чергу, коли опоненти підтримки України перерівнюють Україну з Афганістаном, то є два ключових аспекти. Так, за всі роки, які в Сполучені Штати Америки були присутні під час воєнних дій в Афганістані, там були закладені сотні мільярдів коштів. І озброєння, і тому подібне. І режим, який намагалися Сполучені Штати Америки просунути в Афганістані, зробити з Афганістана демократичну країну, дійсно потерпів фіаско. Але є суттєва відмінність. Відміну від України, війська Сполучених Штатів Америки були безпосередні учасниками бойових дій. Україна боронить сама свої території. Україна не має жодних якихось питань стосовно якої країни вона має бути. Вона має бути суверенною, унітарною і демократичною країною. То нам не потрібно розповідати про принади і переваги принципу демократії і відмінності, які є в тоталітарних режимах, на відміну в Афганістані. Тобто вже от навіть на цих ключових тезах ми можемо спокійно розбивати ті тези, які щойно пролунали у вас в ефірі. І я думаю, що якраз на таких фундаментальних, ну, таких ідеологічних речах можна вибудовувати цю дискусію. Вона, на жаль, але вона буде необхідна і з кожним місяцем до завершення виборчої кампанії, президентської виборчої кампанії, очевидно, ми будемо вимушені також, можливо, нашим західним партнерам, причому з різних партій, і з демократичних, і з республіканської партії, просто ті аргументи наводити. Ще раз наголошую, Україна, вона має в Конституції України цю норму про те, що ми прямуємо до євроінтеграції і до членства НАТО. Тобто ми абсолютно демонструємо як нація те, що ми є країною цивілізованою. Ми є країною, яка сповідує переважно більшість тих цінностей, які декларуються офіційно в Сполучених Штатах Америки різними політичними силами. Разом з тим, у цій політичній дискусії, які відбуваються, тобто так, там є наративи, які є маніпулятивні і частково переплітаються з російською пропагандою. І це є одна із таких небезпек,
для нас, для нашої держави, адже подобається нам чи не подобається, але наша біда і війна на території України стала однією з ключових предметів політичного протистояння між двома таборами, які борються за місцем під владу. Ну, виборчі кампанії саме по собі, і технології, і чорний піар, і маніпуляції, вони є однакові, що в Україні, що в Штатах. І от, пане Олександре, в цьому ж контексті, власне, ну, ми розуміємо, що так, від результатів виборів у Сполучених Штатах, ну, в будь-якому випадку для України дуже багато що залежить, що багато що, можливо, може змінитись. В цьому контексті вчора Дональд Трамп же ж сказав, що, ну, він в разі приходу до влади повторного спробує... Врегулює дуже швиденько питання війни, посадить там за один стіл Зеленського і Путіна. Сьогодні ж Володимир Зеленський прокоментував ці слова Дональда Трампа. Він задався своєю чергою запитанням. Каже, що в такому випадку робитиме Трамп, після, якщо після України Росія окупує країну НАТО. Тож, пане Володимире, перш за все, ну, чи погоджуєтесь ви з тим, що в разі, ну, скажімо так, перемоги на військових фронтах в Україні Росія піде обов'язково на НАТО? Це перша частина запитання. Якщо, давайте так, після перемоги, а точніше, давайте я трошки уточню запитання, не перемоги, а виходу України на наші кордони, я припускаю, що ситуація, ну, тобто, для Російської Федерації похід на країну НАТО буде суттєво відтерміновано. От в цьому я можу вас переконати. Тому що активні бойові дії будуть перенесені, в тому числі, на території Російської Федерації. І при всіх розкладах, і при всій оцих тих грі в блеф з боку Кремля, у них будуть дещо інші виклики. Їм точно буде не до відкриття другого фронту. Натомість, якщо ми говоримо про те, що от, оце намагання нас усадити за стіл переговорів, чи, скажімо, спробувати заморозити конфлікт, як вони це собі уявляють, ще по лекалам 20-го століття, так, які вже, до речі, не працюють, тому що спецслужби Російської Федерації винесли уроки, і вони, власне, працюють як антиподи оцим лекалам, які були закладені в період холодної війни. Тобто там досить непогано аналітики попрацювали в спецслужбах Російської Федерації. От того чого, а аналітику вони роблять досить непогано, і стратегія в них також, довго, якщо оцінювати з позиції довгограючої пластинки, то воно може виглядати достатньо ефективно, тим паче, що вони також діють по певних принципах на війні. Так от, якщо Україну змусять заморозити конфлікт, тобто, а це, от як у вас був перед цим Дикий, перед моїм включенням, так я дивився, він слушно зауважив таку річ, що в нас не буде вистачати зброї, ми будемо вимушені зайняти позиції глухої оборони. Це дозволить Російській Федерації накопичувати, відповідно, свої ресурси проти України, а відповідно створювати різні провокації в серіях країн НАТО. А до провокації я відношусь і ще декілька ключових моментів, які будуть мати місце вже навесні, починаючи навесні до червня цього року. Це вибори до Європарламенту і вибори в серії інших країн, в національні парламенти, тобто формування там уряду, да? І посилення їхніх маргінальних або популістичних праворадикальних сил в тих чи інших країнах почне, по-перше, створювати політичні нестабільні ситуації в різних країнах Європейського Союзу, і Європейський Союз також може увійти в певну таку турбулентність. Це перший виклик. Другий аспект, який Російська Федерація неодмінно буде використовувати, це різні терористичні акти. І це не обов'язково мають бути там росіяни або там умовно представники вагнерівців. Це можуть бути представники інших країн, азійських, так, або інших етнічних груп. Створення, знову ж таки, соціальної напруги. І я не виключаю навіть оцей матеріал, який нещодавно вийшов в Біль, в журналі Біль, да, що вони можуть також створити такий своєрідний похід на окремі країни НАТО, але перед цим створивши ще декілька таких передумов, запустивши серію ракет по території України, які будуть залітати на території країн НАТО, і якщо ті країни їх не будуть збивати, то відповідно це знову ж таки дозволить зробити певні висновки Росії і створити ті передумови, про які зазначив наш президент. Так, пане Олександре, а у вас, ну, є
варіанти, скажімо так, відповідей от на запитання риторичне президента, адресоване, ну так, Дональду Трампу певною мірою, про те, що він буде робити, якщо в разі програшу України Росія сунеться на НАТО. От що він буде робити, зважаючи на його попередні заяви, начебто, так, чи висловлені в розмові, там, здається, з Урсулою фон дер Ляєн, якщо я не помиляюсь, в 20-му році, про те, що якщо НАТО нападає на Росію, то Штати не будуть допомагати, а то й взагалі вийдуть з Альянсу. Тут два моменти, які я для себе намагаюся зробити таким попереднім. Перше, я не є прихильником тої теорії, що Трамп буде виконувати всі ті заяви, які він безпосередньо озвучує зараз як кандидат, або як потенційний кандидат. Все ж таки кандидат і будучи президентом, це можуть бути дві різні людини, а враховуючи характер Трампа, він є в певних речах непрогнозований. Я не виключаю той момент, що коли Трамп умовно може поставити ультиматум Путіну, або ви сідаєте за стіл переговорів, або я Україні дам один, дам все, що їм необхідно. Такий варіант також можливий. Мало ймовірно, але можливий. Другий аспект. Президент Сполучених Штатів Америки – це важлива фігура, але ви ж знаєте, що Сполучені Штати Америки все-таки це країна, де працюють права, право, законодавство, інституції. І ще один момент. Як тільки республіканці будуть брати верх, умовно, через президентські вибори, значить, відповідно, в палатах почнуть набирати більшість, знову ж таки, демократи. Тобто, у них буде оце постійне протистояння. А це означає, що і опозиція, і частина тих же самих республіканців будуть тиснути на Трампа. І збитий цей аргумент, да, вузькому, ну, от ми всі часто згадуємо, при кому ми отримали першу партію Джавеліна. Так. Чи не при Трампу? Ну, інше питання, яка була його позиція, але все ж таки знайшли способи на нього натиснути. Nord Stream 2, перші санкції, які були введені, особливо по підприємству і по судну, чи не Трамп їх з часом вводив? Тобто є і плюси, і мінуси. Угу. Я припускаю іншу історію, в чому є ризики. От ризики, дійсно, які будуть стояти в тому числі і перед президентом. От пригадуйте, тобто я думаю, що перший період Трамп буде зараз намагатися мстити своїм опонентам, особливо Байдену, і, очевидно, його родині. Ми пригадуємо його попередню каденцію, пригадуємо ці протистояння, і зараз ми, як держава, були десь, скажімо так, нас втягнули в їхні виборчі дискусії і виборчу конкуренцію. Те, чого ми сьогодні маємо уникати різними шляхами. От я припускаю, що це зона ризика, коли може у під виглядом пропозиції або шантажа з Білого Дому прийти знову якийсь дзвінок, де попросять або наполегливо будуть рекомендувати нашій владі включитися в той чи інший вид компанії. Угу. Тобто так, тобто зайняти ту позицію. Ви розумієте, про що я зараз говорю, про що я натякаю. Я сподіваюся, що... Я сподіваюся, що ми вже навчені певним гірким досвідом, тому, ну, все ж таки будемо якось зваженішими. Пане Олександре, я перепрошую, але дуже, ну, вже час підпирає, мусимо завершувати. Дякую вам дуже за цю розмову, за бачення, за роз'яснення. Олександр Антонюк, політичний консультант і військовослужбовець Збройних сил України.